Фермер Євген Дуфанець обробляє 20 гектарів землі в селі Смиківці Великобірківської громади. Розповідає, майже 4 гектари належать йому. Решту орендує в держави. За користування державною землею сплачує податок 6 тисяч гривень в рік. Викупити землю, яку орендує, каже, не зможе, бо не вистачить грошей. Для того, щоб купити, викупити навіть свою землю, так як пропонують зараз, то мені треба приблизно 1 мільйон гривень. Але держава, як каже, 1 мільйон ми тобі не дамо, ми дамо тобі 500 000. Тобто 500 000 десь повинно йти. Ну, скажіть, де я знайду 500 000 з 20 гектарів землі? Житель Смиківців Степан Бусюк має 2 паї. Каже, це 6 гектарів землі. Даємо до фермера в оренду, ну, який платить нам за ту землю. Буде продавати ділянки чи далі здаватиме в оренду, розповідає, не знає. Я не знаю, яка ціна буде. Я чув, такі розговори були, що по 2000 доларів за гектар. Тут не дуже так багато. Вихователька дитсадка в Смиківцях Оксана Логінська теж має пай, який здає в оренду. Яка буде ціна землі в липні та яким чином можна продати пай, жінка каже, не знає. Розповідає, продавати свою землю не хоче. Ну, для нас зараз вигідно. 2,5 тонни зерна дає і 2 мішки цукру давав. Так як ми тримаємо невеличке господарство, то нам не є вигідно його зараз продавати. Смиківці – одне з перших сіл в Україні, де людям виділили паї, розповіла спеціалістка сектору земельних відносин Великобірківської селищної ради Любов Домша. За її словами, в селі є 198 пайовиків. Вони мають майже 600 гектарів землі. 80 гектарів знаходяться в обробітку так званих одноосібників, які свою землю обробляють одноосібно самі. Інші, відповідно, передали свої земельні ділянки в оренду. 2 у нас є орендарі. На Тернопільщині є понад 1 мільйон гектарів земель сільськогосподарського призначення. З них 530 тисяч гектарів в оренді, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. Він каже, як підготуватися до продажу землі в липні. Всім, хто не отримав кадастрового номера, для того, щоб все ж таки внести в публічну кадастрову карту, треба людям подати в ліцензовану компанію документи, заяву про те, щоб присвоїли кадастровий номер. І тоді перевірити, чи є та земельна ділянка, чи є кадастровий номер. Якщо власник ділянки уклав договір оренди з фермером, він все одно зможе продати землю, каже Володимир Стахів. І тоді право передачі в оренду даному сільгосппідприємству переходить того покупця, який придбав земельну ділянку. Тобто право оренди залишається знову ж таки за цим сільгосппідприємством, але вже отримувач орендної плати буде інша людина. Володимир Стахів показує, як можна переглянути інформацію про свою земельну ділянку. Це публічна кадастрова карта. Обравши населений пункт, бачимо всі ділянки та інформацію про них. Якщо оця земельна ділянка з цим даним кадастровим номером, є от кадастровий номер, право власності, все. І все окей, він може спокійно з 1 липня, при бажанні, знову ж таки, придбати дану земельну ділянку. Продаж відбуватиметься через майданчик «Прозоро», каже Володимир Стахів. За його словами, мінімальна вартість гектара ріллі на Тернопільщині – 29 тисяч гривень. Найдорожча земля на Черкащині. Там гектар коштує понад 33,5 тисячі. Далі Чернівецька та Харківська області. Найдешевша земля в Житомирській. Тернопільщина за вартістю землі на 10-му місці. Для власників землі оренда буде вигіднішою, ніж продаж, каже Володимир Стахів. За його словами, на сьогодні в області понад 1000 сільгоспвиробників. Вони сплачують власникам паїв від 7 до 25% від вартості ділянки. За 20-й рік орендна плата за земельні частки паї склала понад 2 мільярди гривень. Тобто, якщо говорити про вартість земельного частку паю, які люди отримують, за 7-8 років він отримає ту саму вартість, яку ми пропонують на сьогоднішній день. Соломія Струз, Андрій Прокопів, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.